1 297 000 гривень. Саме стільки витратять на утримання апарату Одеської районної ради у 2022 році. Аби вміститись у цей бюджет, навіть вирішили скоротити штат з 23 до 17 працівників. Сума фінансування району загалом поки невідома. Остаточну цифру скажуть на першій сесії вже наступного року. Що стосується інших видатків, в тому числі дохідної частини, це так звані переходящі залишки. Від 21-го року залишилася економія райради, райадміністрації. У нас ще з 20-го року залишилися переходящі залишки. Але щоб бути точним, казначейство офіційно нам надасть цю цифру. В другій половині січня, відповідно, 22-го року. Тож, яким буде бюджет Одеського району, залежатиме від голосування.